Попри обстріли та економічні виклики, українським аграріям вдалося за цей рік зібрати рекордний врожай з кожного гектара. Утім, виживати нашим фермерам, садівникам та аграріям в умовах війни непросто. Які проблеми вони озвучують і, головне, які шляхи для їхнього вирішення бачать, розповість Єлизавета Яковлева. Хасан Ісламов – співвласник невеликої агрофірми біля міста Ізюм на Харківщині. Його угіддя всього за 30 кілометрів від лінії фронту. Каже, працювати в таких умовах – ще те випробування. Після деокупації регіону із розмінуванням полів допомагали рятувальники. Тому що те, що ми розміновуємо, це вже близько 5,5 гектар землі, це ми робили самі. Самі по полям ходимо, фіксуємо те, що лежить, консультуємо з ДСНС, вивозимо. Але найскладніше – збирати врожай під майже щоденними обстрілами, а потім берегти його від ворожих ракет і плісняви. Тому що наш елеватор знаходиться там теж в зоні 30-40 кілометрів, і ну, ми боїмося зберігати зерно, продаємо за дешево, але другого вибору немає у нас. В умовах війни продовжують працювати сотні українських аграріїв. Завдяки їхньому подвигу, наголошують у профільному міністерстві, в українців є що поставити на стіл. А також є чим прогодувати інші країни. Українські фермери показали для всього світу і для себе, і для всіх інших громадян в Україні, наскільки це, скажімо так, тверді, професійні, витривалі і цілеспрямовані люди, що навіть цього року, в такий важкий рік, ми отримали з одного гектару найрекорднішу урожайність за всю історію України. Чим можуть українських аграріїв підтримують міжнародні партнери? На початку Великої війни ми були у Львові, і я подумав, які виклики постануть перед українськими фермерами просто посеред війни. Спалені поля, знищена техніка, крадене зерно та обладнання – це все робила Росія. Я думав, що як ми купуватимемо трактори та комбайни для українських аграріїв? Можливо, це було божевілля, але я написав президенту компанії «Джон Дір» і своєму сину, і спитав, скільки комбайнів ми можемо купити. Підтримка агровиробництва на деокупованих територіях – одна із пріоритетних задач держави, наголошують українські урядовці. Ми дуже сподіваємося, що з наступного року запрацює фонд гарантування кредитів, який дасть можливість кредитувати саме маленьким аграріям. Тому що з доступом саме маленьких аграріїв до кредитування є велика проблема. Також власники садів, виноградників та теплиць або ті, хто має намір започаткувати саме такий бізнес, можуть отримати гранти від держави. Оформити заявку можна у застосунку «Дія». Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».